Вона приймала її 5 тижнів. І попередня гостя в цій студії Ганна Гопко, яка була одною з найяскравіших людей, яка драйвила завжди міжпарламентську дипломатію, тепер послала повністю на паузу. І голова комітету і просто зливає її під Офіс президента. І фактично комітет, який би мав бути активний, жвавий, мати свою позицію відмінну від МЗС чи від Офісу президента, ну, ми не маємо можливості, в зв'язку з тим, що у нас немає більшості людей, які... Там же есть еще Лиза Ясько, которая из «Слуги Нам народа». не вистачає навіть... Она такой драйвер, она пишет тут навіть її не вистачає в голосуванні. Голова комітету самоусовується, він каже, ви самі знаєте, що робити, можете збирати комітет без мене, тобто я не буду брати участь в цьому. Хочете так, хочете сяк. По Білорусі в нас були зразу дискусії, чому ми мовчимо, і ми пришляпали, побачили цю дивну позицію президента, потім МЗСу, м'ягесеньку, та. Ми вже пройшли, коли Європарламент не визнав вибори, коли Естонія, Латвія, Литва парламенти не визнали вибори. А ми все мовчали, у нас було 3 постанови, з них 2 не визнавали вибори. І в третю постанову, яку, власне, готував голова комітету і дав підписати своїм колегам «Слуги народу», там звучало лише про засудження насильства, жодного слова про невизнання результатів виборів. Сейчас-то что? Це засудження насильства, використання насильства, засудження порушення прав людини в Білорусі. От така постанова була прийнята. Нагадаю, там, по-моєму, 2 чи 3 голоси було лише в перевагу прийняття. Слушай, ми могли б його провалити. Так что, подожди, так, ну что теперь? Мы признаем Лукашенко легитимным президентом Беларуси? Ну, почекаємо листопада місяця, коли в нього закінчиться, так розумію, повноваження, які в нього тепер тривають, побачимо позицію МЗС. Парламент своє з горем пополам вродив, але воно вже... А что родили-то, если вы не сказали, что вы не признаете Лукашенко? Ну, на більше парламент не дасть нікому фактично сказати більше слова. Він не проголосує. І ця заява сьогодні могла бути лише в такій формі, яка вона була. А вы будете протестовать, если украинская, там, ну, в широком смысле слова, власть, там, парламент, правительство, в смысле президентское, будут признавать Лукашенко легітимним правительством? Очевидно, але для мене ще важливий інший аспект. Для мене важливіше добитися від Кабміну реального пакету допомоги білорусам, які їдуть сюди, або лишаються в Україні, а тут є проблема, наприклад, з 90 днів лише, дати їм можливість побути більше і визначитися з роботою, чи лишаються, чи вони йдуть просто транзитно, Україна, точка транзитна. Що може зробити Кабмін і уряд для того, щоб білорусам, які сюди приїжджають, було комфортніше? Починаючи від комунікації з Держприкордонслужби, і вони, до речі, багато чому допомагають. Я їм дякую за те, що різні були моменти, і вони йшли на зустріч, особливо в білоруському питанні. Оце мені хотілося, щоб їм було тут комфортно.